хороший. Можно сказать, как день Украины. Анастасія приїхала із Харкова разом з батьками, сестрами та братом. Дівчинка малює калину. Розповідає, що вишиванку взяли з собою із дому. Ми вирішили одягти, єлі-єлі знайшли її. Подружка мені подарила ще в минулому році возле нашого дому. Альбіна з рідними теж приїхали із Харкова. Хоч вишиванки дівчинка немає, але до свята підготувалася з допомогою прикрас. Брошка кольорами українського прапора і волосся з... українського прапора. Я це вділа з нагоди дня вишиванки. На подвір'ї Покровського собору у Рівному діти малювали карту України та елементи вишивки. Вишивана Україна – це історія і сьогодення. А наше сьогодення, так як це дітки приїхали з окупованих регіонів нашої країни, це, звичайно, і війна, і їхнє велике бажання перемоги. Тому війна і безумовна перемога. Участь в акції до Дня вишиванки взяли і дорослі. Це волонтери центру під Покровом Пречистої. А ми тую червону калину підіймемо. Працює в волонтерському центрі 8-річний Богдан. Допомагаю готувати їсти нашим солдатам. Печення, пиріжки, борщі. Суп. Мені подобається готувати, потім вона забирають, і наші солдати сильні, вони не хочуть їсти і нас захищають. Волонтерський центр під Покровом Пречистої діє з початку війни. Тут також плетуть сітки та роблять маскування для касок військових. Ми міряємо, скільки треба зв'язати, як ми все так, як робимо на каску, щоб наші хлопці мали захисний. Волонтерки кажуть, що зараз їм бракує ниток та тканини зелених відтінків, тож просять небайдужих приносити матеріали. Присилають з цього фронту військові, і ми дивимося, які кольори в той час, да, і такі от збираємо. Розумієте, дивимося на фоні, де вони там зараз знаходяться. І вже такі, якщо зараз трошки веселіше. Сьогодні у Всесвітній день вишиванки майстрині працюють в українському національному одязі. Це наша культура, це наші традиції, і кожен українець чи українка це наша цінність. Таке враження, наче я зараз у квітнику знаходжуся, тому що настільки різнобарвно, настільки красиво. Моя б воля, я б кожен день ходила в вишиванці. Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.